Часы пустить. Пора большая. Поехали. Всім привіт та слава Україні! Я Дмитро Антонов і ви на моєму авіаційному каналі. Тут я розповідаю про наш колектив, про польоти, про процедури, які ми застосовуємо у льотній роботі. Сьогодні виконуємо зліт з нашої нової бази «Аеропорт Лейпциг». Розповім про те, що ми так довго робимо на злітно-посадковій смузі перед кожним зльотом. Основна причина – це процедура прогріву двигунів. Необхідно виконати прогрів на трьох режимах. Польотного малого газу – flight idle, 45 градусів за УПРТ – це показчик положення важелів палива, та 71 градус. Кожен режим потребує 2 хвилини. Режим 45 та 71 – це досить велика тяга, тому прогрів виконується вже на злітно-посадковій смузі. На рульожних доріжках використання таких режимів може призвести до пошкодження аеродромного обладнання. І таке траплялось. Навіть вже при прогріві на злітно-посадковій смузі. Це було в Англії Брайс Нортон аеропорт, і тоді був пошкоджений ненадійно закріплений паркан. Ви поставите запитання, а навіщо взагалі потрібен цей прогрів? На початковому етапі експлуатації двигунів D-18T відбувалися досить часто відмови двигунів за помпажу, що виникав на етапі зльоту. Як метод боротьби з цим явищем було запропоновано розробникам процедуру прогріву. Це допомогло. Потім двигуни доопрацювали, проблеми з відмовами двигунів залишилися в минулому, а процедуру прогріву ніхто не скасував. Що це означає для аеропорту? Це закриття злітно-посадкової смуги як мінімум на 5 хвилин. Для завантажених аеропортів це велика проблема. Буває так, що нам в таких портах призначають виліт у певний незавантажений час. Це перша незручність вже для нас. Інша невелика проблема – це 6 хвилин прогрівання та додаткова витрата палива. Самі можете порахувати. 2 хвилини на ПМГ – це 200 кг, 2 хвилини 45 – 400 кг, 2 хвилини на 71 – 600 кг. Разом на весь прогрів літака витрачається 1200 кг палива. І це кожний політ. І якщо порахувати кількість політів за рік, виходить дуже багато. Ще одна незручність. Після закінчення прогріву, у разі затримки з дозволом на зліт, як от у цьому виліті, через посадку, наприклад, вертольота чи зльоту якоїсь маленької Сесни, прибрати режим ми не можемо. У разі прибирання режиму цикл прогріву необхідно виконати спочатку. Тому ми продовжуємо стояти, двигуни працюють на режимі 71, витрата палива 300 кг на хвилину, Сесні чи гвинтокрилу це використане паливо хватить на цілий рік. Так от стоїмо, чекаємо на дозвіл на зліт. У цьому польоту затримка була десь 2,5 хвилини. І потім ми почали політ. Використовували номінальний режим. Зліт вийшов дуже енергійний, тому що злітна вага лише 235 тонн. Напрямок зльоту був з ВПП-26 «Ліва», і тримати його було легко. Попереду труба, і з неї йде білий пар чи дим. На мою думку, це електростанція в місті Шкапау. На завершення осад із затримкою був згладжений диспетчером. Він попрощався українською мовою, сказав «до побачення». Це було дуже приємно чути. Фірін данк. У наступному відео розповім,
Які режими ми використовуємо на взльоті, вони різняться? Які при цьому є обмеження для нашого літака? Розповім про гальма на прогріві, які ми то тримаємо, то не тримаємо. А зараз маю питання до вас. Скільки секунд у середньому триває розбіг нашого літака від моменту початку руху до його відриву від землі? Ваші думки пишіть у коментарях. А зараз дивимось зеліт. Пілотує Ярослав. Він був і у попередньому відео. Тільки не кажіть, що Ярослава дуже багато виходить. Його багато не може бути. Полетіли. Фари. Включено, включено. Говори на предупреждающий СМС. Право. Не горят. Не горят. Право не горят. Слева не горят. 20-35. Бери тормоза. Tower, Donald 342, Fox, we are fully ready for dispatch. Antenna 342, Fox, Rot, Wind, remain on standby short. Standby. Понятно. Что-то. А, хорошо, доброе. Видите ли, правильно. Хорошо, ждем. Держи, держи, ждем. Antenna 342, Foxtrot, stand by approximately 2 minutes. There is a rescue helicopter landing nearby the runway. Copy, stand by. Шикарно. Ну давай я подержу, я взял тормоза. Второй двигатель поправьте. Второй поправил, хорошо. Взял тормоза. Взял тормоза. Ждем. Ждем. Держи. Foxtrot, remain on frequency with 180 degrees, runway 26 left, cleared for takeoff. Clear for takeoff, 26 left, remaining frequency, and 342 Fox. Часы пустить. И мы фары большой. Взлетаем, фары поехали. Большой, рубеж 240. Тормозах нули. Нули, хорошо. Увеличиваю номинал. Скорость растет. Режим растет. Номинальный режим 96, норма. Контрольная 170. Ускорение норм. 190. 210. 230. Рубеж. Взлет, продолжим. Подъем. Отрыв, высота 10, скорость 10. Шасси убираю. Фары убрал, рулежный. Шасси убираются. ПМГ поставил. 150, скорость 280, безопасная. Сто двадцать, скорость 280. Шасси убраны, створки закрыты. Кран нейтрально закрыл. 100-200, скорость 285. Фары малые. Фары убрали и рулежная ставила, да. Вон курс, заводской труба. Понял. Ананов, 342, Foxtrot, контакт Айра, 126-175, Тубопачния. 126-175. Дуже дякую, до побачення. Вторая станция. На вторую. Работает навигатор или летчик? Навигатор работает. Навигатор. Антонов 342, Foxtrot, good morning. Continue, Navica, once you are climbing silencer. Antonov 342, Fox, Montina, right identify the rail, climb flight level 190, via SAD. Continue, climb level 190, via SAD, Antonov 342, Fox. 1-9-0 установлен. Продолжаем PSAD. Отлично.
сигнале, мы никуда не торопимся. Я готов. Закрылки 15 градусов. Закрылки 15 градусов. Видишь нюансик? Мы 1000 метров набрали, а температура осталась та же, как и у Земли была. Тепло. Закрылки 15 убраны. Закрылки 2 убираются. Синхрон. Закрылки 2 убраны. Да, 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 правильно, подожди. Закрылки убрать. Закрылки убираются. Закрылки убраны, прикрылки убраны. Автопилот подготовлен. После взлета. Читаем. Миля до разворота. Карту читаем. Пары. Убраны, рулежный. Влево курс 207. 207 берем влево. Заканчиваем карту. Переключать по МГ. По МГ. Закрылки, прикрылки. Убраны. Убраны. СКВ. Включена, перепадают двух кабинок. ШРВ, РН. Перестроились. Вот так где-то. За директором нормально, не стесняйся, показывает 25, на двери 25. Закончили, да? Подключаю. Да, подключаю. К высоте перехода подходим, да? Сейчас пока не подключаю, я коррекцию вел. Хорошо. Еще влево поправочек. Сейчас мы сделаем. Сейчас развернем. Влево 10. Берем. Перехода. Высота перехода 10-12. Читаем карту. Высотомер. Стандарт штурма. Справа стандарт. Слева стандарт. Продолжаем набор 190. Отлично. И смотрим 0,5 мили. Сейчас выберем и подключим. Слава Збройним силам України! Слава Україні! І смерть клятущим ворогам! Ну а ви не перемикайтесь, бо обов'язково далі буде. До побачення!